Назар Савич під першим номером у воротах. 23-й Сергій Косий, 5-й номер Ігор Сікач, 13-й Андрій Любуська і 21-й Олег Іванишин. Така четвірка команди Kills Energia 2. Це Назар Лютий, заробляючи першу пору. 10 м'ячів вдалося забити за попередні 6 матчів на 25 сезонів цього літа, зокрема. Так от, Бастіон, вже говорити про індивідуальні відзнаки і індивідуальні статистики. Я сподіваюся, що народження зміни з'явився капітан Віталій Багряк. Зараз перехоплення Цимбаляка. Цимбаляк! Самісінький кут! Відправляє м'ячки, зважаючи на Дмитра Мельника, який намагався завалити цього удару. І відкрито готувати цьому матчі. 1-0 на користь команди Бастіон. Його Сікач на ударній позиції. Перший тайм гравці команди Бастіон, і зараз простріл Андрія Коваля закінчується автоголом Юрія Шукатки у цьому моменті. За золоті нагороди літнього чемпіонату. Який хороший вихід зараз організовує Кирин Гарчуківського. Сам пробиває шахтівця. Савич на ударній позиції пробиває Назар. Дмитро Сікач трьох на одного виходить зараз. І не вдається пробити. Удар Кузика. М'ячу стійку влучає. Вбивання вважає Андрій. Передача на Багряка приходить. І от м'ячок на половині того суперника. Бастіони. Далі Багряк робить дубль у цьому матчі. Четвертий командний гол капітан Бастіона. Екіпірування торгова марка Гера. Тим часом я залишається у грі. Розалі Цимбаляк, Віталій Багряк. Андрій Любуська робить рекорд 5-0 у цьому матчі. 5-0 на користь команди Бастіон. Цимбаляк і зараз закритий і своїми, і чужими гравцями. Антон Чудний пропускає сьомий м'яч. Ну і далі пробуває свою передачу Андрій Любуська. Тим часом Антон Чудний забиває єдиний м'яч у цьому матчі. Роблять рахунок 1. Цимбаляк, Багряк. Любуська все ж таки встигає за секунду до закінчення матчу. Зробить рахунок 8-1 на користь команди Бастіон.
та галицька здоба.